Олег Ляшко, Радикальна партія. Учора адміністрація президента на численні вимоги нарешті оприлюднила стенограму зустрічі президента Зеленського із лідерами парламентських фракцій. Я уважно ознайомився з цією стенограмою і стверджую, що ця стенограма оприлюднена в цензурованому вигляді. Зокрема, в моєму виступі під час зустрічі з президентом Зеленським я йому сказав про те, що якщо він буде порушувати Конституцію і закони України, його будуть як Піночета доганяти все життя. І нагадав йому історію Піночета, якого 80 чимось років заарештували в Лондоні, і він помер, перебуваючи під арештом у Лондоні. У цій стенограмі, яка вчора оприлюднена, цього уривку моєї розмови з президентом Зеленським немає. Я звертаюсь до Володимира Зеленського. Ви розказували про прозорість. Якщо ви такий прихильник прозорості, для чого ви запроваджуєте цензуру? Тому я вимагаю від Зеленського оприлюднити відео зустрічі моєї, лідерів інших фракцій, із президентом в адміністрації президента, і оприлюднити повну стенограму, нецензуровану. Бо за моєю інформацією, я пам'ятаю, про що говорили інші, у виступі, в тому числі голови парламенту, теж вирізані деякі його виступи. Для чого президенту Зеленському цензура? Нехай українці роблять висновки. Очевидно, правда очі коле. Боїться порівняння з Піночетом, але це правда. Тому що в намаганні захопити владу топчеться по Конституції і по закону. Приклад. Вчорашнє інтерв'ю бізнес-партнера Зеленського Шефіра, давнього його бізнес-партнера, одному із сайтів, де цей нещасний Шефір чи Шеріф, вибачте, не пам'ятаю його прізвище, плачеться, що вони втратили російський ринок, що вони там дуже багато заробляли, що в Україні за фільм вони 50 тисяч можуть заробити, а в Росії 200 тисяч можуть заробити. І тому заради того, щоб вернути заробітки на російському ринку, він каже, мову, закон про мову скасувати, українську мову з ефірів прибрати, Путін хороший, Путін не маніяк, Путін не психічно больной, він нормальний, і тому ми з ним домовимося. А якщо не домовимося, то оголосимо Путіну війну. То я хочу сказати, що очевидно те, що в Зеленського на умі, те у його бізнес-партнера Шефіра на язиці. Тому що, коли я питав Зеленського, яка доля закону про мову, яка доля закону про землю, чи збирається він переглядати умови співпраці з МВФ, по стенограмі, ви бачите, він не відповів. Його інтерв'ю бізнес-партнера доводять, їхній план, оце докази про російського реваншу в новому парламенті, які вони збираються робити. Скасування закону про мову, особливий статус для Донбасу, продаж землі. Тому що для них головне заробітки в Росії, не відновлення миру в Україні, не заробітки для українців в рідній країні, а їхні власні заробітки в Росії, які вони потім виводять. 30 секунд. Які вони потім виводять в офшори. Подивіться декларацію Зеленського. Він над Порошенком сміявся, офшорний барига, а сам який, 20 офшорних компаній. Тому він нічим не відрізняється від Порошенка. Той в офшорах ховав гроші, і цей в офшорах ховає гроші. Більше того, все бізнес-оточення, яке Зеленський зараз призначив на посади, це пряме порушення антикорупційного законодавства. Тому що ніхто з них не заявив про конфлікт інтересів. Я вимагаю від НАЗК скласти протокол про корупцію проти президента Зеленського. 15 секунд. І я вимагаю від НАЗК виконувати антикорупційне законодавство, скласти протокол про порушення корупційного законодавства президентом Зеленським і вимагати звільнення через суд всіх бізнес-партнерів, яких він призначив на посади. Ми не дамо Україну перетворити 95-й квартал. Дякую вам. Я, колеги, хочу підтвердити, що справді в стенограмі є деякі переключення тексту, вилучені деякі речення, але навіть з тими змінами кожен, хто почитав стенограму, може підтвердити чітко і відповідально. Ніякої домовленості про закриті списки на нараді не було досягнуто. Жодної. І це, що було заявлено про домовленість з головами фракції про відкриті списки – це відверта неправда. І дуже прикро, коли починається президентство з антиконституційних указів і починається з неправди. І це може прочитати будь-яка людина. Більшість, переважаючи більшість фракцій, виступили за відкриті списки і не давали підтвердження
на ідею Богдана про те, що необхідно зробити закриті списки. І, до речі, призначення голови адміністрації всупереч закону про люстрацію – це є для всіх, хто від Майдану і до сьогодні боровся за зміни в країні, є просто ляпасом в обличчя. І, до речі, я хотів би почути усіх громадських активістів, які боролись за закон про люстрацію, які були такими активними протягом 5 років. Якщо не чути їх, будемо говорити ми. Закони, які були прийняті Верховною Радою України, про очищення влади, про антикорупційну діяльність, про національну єдність, про гуманітарний розвиток, будуть нами відстоюватись на всіх етапах і в будь-який спосіб. І ми не дозволимо їх порушувати. Дякую вам, колеги.